Добрий вечір. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Андрушків. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. На початку коротко про головні теми випуску. З вікна другого поверху випав трирічний хлопець. Дитина перебуває у реанімаційному відділенні обласної дитячої лікарні. З наступного тижня Варварівським мостом зможуть пересуватись автомобілі, вага яких менше 20 тонн. Миколаївгаз більше не перевірятиме справність вентиляційних шахт та газових систем. Подробиці у випуску. В ракетному урочищі після реконструкції відкрили сімейну амбулаторію. В Корабельному районі Миколаєва на вулиці Торговій з вікна другого поверху випав трирічний хлопець. Поки дитина перебуває у реанімаційному відділенні обласної дитячої лікарні. Зараз дитина знаходиться у реанімаційному відділенні. Стан дитини важкий, стабільно важкий. Дитина отримала травми та забої різного ступеня важкості. Зараз дитина знаходиться під дбайливим наглядом лікарів. Дихає дитина самостійно, поки при свідомості. Прогнозів медики поки що ми не будемо ставити, тому що це залежить від декількох обставин. Вчора близько 7 години вечора з вікна другого поверху будинку по вулиці Торговій в Корабельному районі випала трирічна дитина. Мати пояснює, що коли вона відволіклася по хатніх справах, хлопчик сперся, виліз на підвіконня, сперся на москітну сітку та вивалився з вікна. Наразі дитина з чисельними травмами доставлена до медичної лікарні, а слідчі розслідують кримінальне провадження, порушене за частиною 1 статті 128. Це необережне, тяжке або середньої тяжкості тілесне ушкодження. За словами речниці Нацполіції Олени Бережної, сусіди характеризують родину як благополучну. Якщо в результаті неналежного виховання дитина отримала травму, померла або стала інвалідом, батьки нестимуть кримінальну відповідальність. З наступного тижня рух вантажних автомобілів Південно-Бузьким мостом буде обмежено до 20 тонн. Про це сьогодні повідомив голова обласної державної адміністрації Олексій Савченко. На сьогоднішній день по цьому мосту мають право проїжджати транспорт не більше 20 тонн. Що повинна зробити Трансбезпека? Трансбезпека повинна поставити вагові комплекси з в'їзду з Одеси і виїзду з Миколаєва. З Миколаєва є чітко встановлена зона перед містом, перед мостом, вона так по кольцу, біля 36-ї бригади, справа-зліва, там, де ви повинні стояти, там, де є відстой транспорт. Після того, як транспорта багато, ви його направляєте туди вниз і він уходить. Голова Миколаївської облдержадміністрації звернувся до представника служби автомобільних доріг у Миколаївській області Михайла Ганича з дорученням зробити план об'їзду для великовантажного транспорту. Хлопці, ви до наступного тижня нам зробите план? Ні. А чому ні? Тому що ви його ніколи в житті не робили? Да, ви його ніколи в житті не робили. Жодний міст в місті Миколаєві в Миколаївській області не закривався. Але це не означає, що ви не можете його зробити за тиждень. У вас можливість повинна бути. Я, на жаль, при засобах масової інформації не можу казати вам, як службі автомобільних доріг, всієї інформації, але я вам нагадаю, що згідно закону у вас повинні бути плани. Тому, будь ласка, підніміть їх. І не розповідайте мені, ти не вішайте мені лапшу на вухи. Миколаївський міський голова Олександр Сінкевич говорить, хотіла зробити це після виборів, але чекати далі не можна. Сьогодні вже ртутропна плита від'єдналася від свого проєктного положення. Ви відчуваєте, це можете відчувати, коли знаходитесь в яхт-клубі, коли фури їдуть по розвідній частині, то вібрація від цих фур відчувається навіть в яхт-клубі. Це означає, що всі ці речі означають лише одне, що міст знаходиться в аварійному стані та в стані, який
навіть важко назвати критичним. Укртрансбезпекою будуть встановлені вагові комплекси на в'їзді та виїзді з міста. Автівки, вантаж яких перевищуватиме 20 тонн, рухатимуться в об'їзд через Олександрівський міст. Валентина Гурова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївгаз більше не перевірятиме справність вентиляційних шахт та газових систем. Обслуговування не входить в тариф. Укладати договір необхідно із спеціальними компаніями. Подробиці у матеріалі. Начальник відділу нагляду на виробництві і на об'єктах підвищеної безпеки управління Держпраці у Миколаївській області Сергій Джигімон розповів про нові правила обслуговування систем. Укргазовський наказ був знятий з обліку Мін'юсті через Міністерство палива енергетики, який чітко регламентував, які терміни обслуговують, скільки і при обслуговують. Правила безпеки систем постачання передбачають обслуговування систем постачання на договірних засадах, не визначений зараз суб'єкт господарювання, але згідно інструкцій заводу-виробника. І раніше це входило в тариф. І це було безкоштовно. Зараз це буде додаткове навантаження буде на споживачів, на кого є система постачання. Йдеться про безпеку громадян, адже витоки чадного газу призводять не лише до руйнувань будівель, а й до летальних випадків. Одна із умов відключення від системи постачання це є, коли є витоки газу. Коли є порушення обслуговування димових каналів, є обслуговування перепланування житлових, цих житлових будинках газових приладів і відсутності договору на технічне обслуговування. Проте з ким саме укладати договір, миколаївці вагаються. Список компаній знаходиться на сайті Держслужби. Олена Гордієнко, голова СББ «Крилова-54», каже, компаній багато, а рейтингу довіри немає. Жінці незрозуміла оплата за газопостачання. Розраховується за показниками лічильника. До того ж сплачує й коефіцієнт. Самий оптимальний варіант. Найоптимальніший варіант ми вбачаємо в тому, щоб газові служби, як і раніше, включили цю послугу в свій тариф, і щоб кожен займався своєю справою і при цьому обслуговували газові системи. Олександр Фомін, голова СББ «Дружба», що розташована на розі вулиць Галини Петрової та Шосейної, показує свою газову колонку, лічильник. Розповідає, несправності в системі не було. Час від часу навідувались представники Миколаївгазу та робили перевірку. Показує рахунки за газопостачання. В них тарифу на обслуговування газових приладів вже немає. Що нас не влаштовує, так це те, що обслуговувати мають компетентні люди, які розуміють, що і як. З них і питання. Я, наприклад, дилетант. Однак не всі знають про такі нововведення. Наприклад, сусідка Олександра Фоміна Ельміра Гевендзян. Не знаю, ось перший раз про це почула. Але ж як скажуть, так і будемо. А що нам лишається робити? Олександр Фомін каже, з компанією, що обслуговуватиме газові системи їхнього ОСББ, ще не визначились. Вирішуватимуть на загальних зборах співвласників багатоквартирного будинку. Внутрішня схема, котра тут є, ми за неї відповідальні. Але я вважаю, що відповідальна має бути якась інспекція. Нехай це буде платно, але мешканці мають знати, що ми живемо в будинку, де все перевірено, все в нормі і так, як має бути. Катерина Балієва, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні у Миколаєві після реконструкції відкрили сімейну амбулаторію номер 1, центр первинної медико-санітарної допомоги номер 5, що в ракетному урочищі. Заклад було відкрито у 2002 році як першу амбулаторію загальної практики сімейної медицини. Реконструкція тривала з червня 2017 року до грудня 2018 року. Було спочатку один поверх під амбулаторію, другий. Потім під час проведення реконструкції придбали ще перший поверх і проведена була реконструкція. Населення тут, яке обслуговується, більше 11 тисяч. Воно все знаходиться, як ви бачите, в частному секторі, тому це та кількість населення, яка знаходиться на досить великій території. Приміщення було досить старе, тому одна з першочергових задач, яка стоїть, це покращення умов перебування і пацієнтів, і персоналу, який тут працює. Близько 11 мільйонів. Додатково кошти не виділялися, які були згідно проведеного тендеру за 2017-2018 рік, вони були витрачені. І на кінець року минулого ще й виникла економія близько 60 тисяч гривень.
Більше півмільйона витрачено на нове обладнання, устаткування, меблі, які тут знаходяться, а всі інші сума була витрачена на будівельні роботи і приведення до ладу прибудинкової території. Реконструкція була дуже потрібна, так як амбулаторія, яка розполагалась на другому поверсі, не відповідала сучасним стандартам. І з 2013 року, коли у нас пройшла реформа і діти стали обслуговуватися нашої амбулаторії, виникла необхідність в розширенні площі, а також облаштування умов для людей з фізичними потребами. Амбулаторія оснащена сучасним обладнанням. Приблизно на витрати на сучасне обладнання, на меблі, на облаштування ми витратили з бюджету розвитку міста 700 тисяч гривень. Є сумки сімейного лікаря, є електрокардіограф, є вимірювач внутріочного тиску. Ну, також оснащена відповідна табеля оснащення, затвердженого наказу МОЗ номер 148, відповідає всім сучасним вимогам. Сімейним лікарям подарували 3 сумки з обладнанням, аби медпрацівники змогли якісно перевіряти стан людини вдома. Сергій Євстратів, сімейний лікар Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 5, показав, що входить до сумки. Електрокардіограф, планшетний кардіограф, тонометр, это что? Глюкометр, пульсоксиметр, отоскоп, желудочный зонд, пинцеты, термометры, рулетка для измерения талии. Єлизавета Тищенко, головна медична сестра Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 5, показала нові кабінети та обладнання. Це в нас для проведення експрес-аналізу сечі, аналізатор сечовий, нове обладнання. Використовую його як лабораторія, коли згідно графіку проводить забори у нас аналізів, а також для цитових аналізів, коли треба, використовують сімейні медсестри. Тут у нас на цьому столі проводиться забір крові, коли заїздить лаборант. Є функціональний кабінет, в якому теж знаходиться нове обладнання. В нас закуплені нові електрокардіографи для проведення електрокардіографічного обстеження хворих. В нас безконтактний тонометр вимірювання внутріочного тиску. А також є в нас в кабінеті там функціональному проводиться обстеження зору хворих. І в тому кабінеті, в функціональному кабінеті, ми проводимо також експрес-тести. У нас проводяться експрес-тести. Всі сімейні медсестри володіють методикою проведення тестів на ВІЛ, методикою тестів на обстеження на вірусний гепатит Б і гепатит С. А також проводиться у нас тестування на трапаніни. Це коли необхідність є при призначенні вже сімейного лікаря, якщо є якісь у хворого жалоби. І проводяться у нас експрес-тести на вагітність. На відкриття амбулаторії прийшли понад 50 жителів ракетного урочища. Серед них Людмила Щербіна. Понад 20 років обслуговується в амбулаторії. Говорить, ремонт був необхідний. Больниця хороша. Лікарня хороша, а зараз ось зайшла, все дуже гарно. Раніше ми аналізи здавали, їздили до іншої лікарні, біля заводу лікарня. Ми здавали там аналізи, кров, правда, тут можна було здати, ну, УЗІ було потрібно там. Тетяна Шляхта та Олександра Тимченко понад 20 років обслуговуються в амбулаторії. До реконструкції, зрозуміло, яка вона була. Ну, спасала людей все одно. Врачи хороші. Ми прийшли, як тільки відкрилось, так сюди ми прийшли в цю поліцію нашого амбулаторію. Зараз красиво, звісно, що сказати. Мені дуже подобається, що вона, що записується, що не сидить в очереді, що ти вдома записався, прийшов, ніхто тобі, як кажуть, больні всякі їжджиш і нервні. Прийшов без очереді, вважається, по своїй. Ну так, да, в своє час. В своє час, да? І все, це найголовніше.
Амбулаторія оснащена ліфтом, пандусом, планується відкриття аптечного пункту. Тут працює 3 сімейні лікарі, терапевт, 2 педіатри, гінеколог та 8 медсестер. Амбулаторія обслуговує 11 110 людей, з них 2,5 тисячі – діти. Євгенія Голубова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. У мікрорайоні Велика Корениха на базі колишнього табору «Тимурівець» працює центр реабілітації для осіб без визначеного місця проживання для нарко- та алкозалежних осіб. Це єдиний центр реабілітації в області, що приймає на реабілітацію жінок. Подробиці у матеріалі. Зараз в центрі проживає 53 людини, з них 22 жінки та 24 людини з інвалідністю. Утром підйом, потім розбір, так сказати, польотів, потім день – це свободне час, хто чим займається, хто. У нас велика територія, у нас є підсобне господарство своє, у нас є цеха ремонтні свої. І хто чим може, допомагає центру, тобто своїми руками. Щось робить. Жінки, наприклад, вони більше на кухні, по господарству, чоловіки більш таку чоловічу роботу роблять. Тобто в нас, як можна сказати, велика сім'я. Кожен робить те, що може. До центру реабілітації люди звертаються самостійно або їх привозять сюди працівники центру. Тобто ми їздимо на вулицях міста Миколаєва, виявляємо таких людей, які потребують допомоги. Да? Ми, при необхідності ми визиваємо швидку, швидка оказує їм допомогу. Якщо все в порядку, вони проходять медкомісію, флюорограму, РВ і доставляють нам центр. Галині Якимовській 61 рік. В центрі реабілітації живе з серпня 2018 року. Говорить, мала алкозалежність. 7 місяців алкоголь не вживає. Розповідає про своє дозвілля у центрі. У нас, в принципі, кожен по мірі своїх сил. У нас кожен у міру своїх сил допомагає, чим може. На кухні, чергування, там з посудом, по території. Загалом, хто що може, то й робить. Ніхто не ухиляється. Ну і ніхто ось так, щоб був завантажений роботою фізичною, теж немає. Більшість працівників центру реабілітації – це люди, які проживали тут раніше. Один з таких – В'ячеслав Лисенков. Раніше наркозалежний, проходив курс реабілітації в цьому центрі. Зараз працює тут соціальним працівником. Говорить, вперше до центру реабілітації приїхав у 2013 році. Це був третій реабілітаційний центр чоловіка. Вже 6 років не вживає наркотиків. Люди допомагали мені стати на ноги. Люди мені допомагали стати на ноги. У мене зник комплекс неповноцінності від того, що у мене є безвихідь ось така. Проблема в житті, я наркозалежний, що я не людина і у мене немає майбутнього. Тут люди дали мені це майбутнє, дали мені надію і життя, і я перейнявся цим місцем. Це місце для мене стало частиною мене. Часом мене навіть вдома батьки більше не розуміють, чим тут люди, які допомагають. Фінансується центр реабілітації з місцевого бюджету за рахунок благодійних грошей та за власний рахунок працівників центру, говорить Володимир Тимошенко, директор центру реабілітації. Ми вже третій рік участвуємо в конкурсі на соціальне замовлення в місті Миколаєві. І третій рік ми ці послуги предоставляємо таким категоріям населення. Їжею, гігієнічними засобами, одягом, промисловою продукцією, сировиною допомагають також волонтери. Надія Іванова, волонтерка до центру реабілітації, привезла продукти. Я привезла крупи в асортименті, пшеничну, ячневу, кукурузну, горохову, привезла соняшникову олію, привезла там буряк, моркву, картоплю. Ну, от саме такі овочі і крупи, які довго тривало зберігання, і, сподіваюся, стануть у нагоді у харчуванні підопічних цього центру. Традиції українські, наші в крові – це допомагати своєму ближньому. Тобто такі центри – це є таким поштовхом, коли людина опинилася в важкій життєвій ситуації, для того, щоб допомогти разом з цієї ситуації вийти і повноцінно соціалізуватися, такі центри дуже потрібні. Реабілітаційний центр у Великій Коренисі розрахований на 50 людей. За словами працівників, взимку розміщували до 60. Зараз продовжуються ремонтні роботи ще одного, третього поверху, щоб мати змогу приймати до центру більше людей. Вікторія Андрушків, Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому я з вами прощаюсь, бажаю вам мирного вечора, побачимось.